Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролог депутати перепрацювали. Спише нардеп Гончаренко. Суботу відбулось перше в червні засідання Верховної Ради. Маю інсайди новину. Воно ж з вірогідністю 99% стане і останнім. Більше в червні голова Вер Стефанчук та більшість збиратись не хочуть. Ну а нащо розглядати питання військових? То не цікаво. Викликати уряд і спитати про економічну політику. Важко знайти чорну кішку в темній кімнаті, особливо коли її немає. Таку уряд в нас цнотливий, тільки Ярмак. Це і те. Думаю, треба подякувати приїзду Трюдо, що довелось таки раді зібратися і виконати роль церемоніально та спів'їмно. Хоча набагато гарніше, ніж ці аматори, таку роль би виконав кор Верьовки. А тепер з чувством хорошо випавнена Вадолга на округи, тобто Монако, Таїланд і таке подібне. Михайло Ткач не залишиться без роботи, будуть нові випуски його тревел блогу. Хоч це добре. Я написав, не буде з вірогідністю 99%. Це тому, що вже сказали, ви вільні на червень, залишаю один Соток, що після публікації цього посту, особливо якщо ви допоможете це активно поширити, комусь стане соромно. Хоча згадав їхні обличчя ні, не стане раніше Гончаренко писав наступне: вимагаю відставки голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Починаю процедуру відставки Стефанчука рівно два місяці, як парламент заблокував повернення нашим захисникам 30 тисяч. За два місяці рада перше не розробила жодного механізму по поверненню 30 тисяч військовим. Друге, не може навіть збільшити відпустки військовим, при тому, що заложний це підтримає. Мов третє, не може прийняти закон про правий руль, що просто наші військові могли легально їздити по країні з праворульними машинами. Зате наш спікер і його фракція приймають лобістські закони про нотаріусів, їздять по всьому світу, і розповідають про демократію, вибори та свободу. З'їздити на фронт ні, ви що, провести засідання комітетів чи ради в Херсоні? Ну куди? Ми тут в Києві. В теплі і комфорті будемо сидіти і закони про нотаріусів будемо приймати. У нас в країні війна. Якщо хтось забув, то я нагадаю. За процедурою апарат Верховної Ради має надати. Мені підписні листи. Далі ми збираємо 150 підписів народних депутатів і далі відправляємо відставку голову ради. Готуйтесь сабалі, тебе також не забув, не переживай, розумує Гончаренко. До слова, новим спікером знову може стати Разумков. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.